Христос Воскрес! Возлюблені брати і сестри! Ми продовжуємо вивчати Святе Письмо, і ви, напевно, помітили, що весь пасхальний період присвячений євангельському благовістуванню Іоанна Богослова. На третій седмиці після Пасхи упродовж 5 днів богодухновенні словеса відкривають нам духовне знання про хліб життя. Сказав Господь: «Я є хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині й померли. Хліб, який сходить з небес, є такий, що хто його їсть, той не помре. Я хліб живий, який зійшов з небес. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу». Тоді іудеї почали сперечатись між собою, кажучи: «Як він може дати нам плоть свою їсти?» Ісус же сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти плоті Сина Людського і пити крові Його, то не будете мати життя в собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрушу його в останній день». Євангеліє від Іоанна. Спантеличеність іудеїв та їхнє роптання на Господа переросли в суцільну суперечку. Раніше вони згадували про чудесну манну і жадали від Ісуса подібного чуда. Христос, вказавши на це, пояснив, що той хліб, про який він говорить, значно перевищує манну, саме по силі чудотворної дії на людину. Це виявляється у тому, що, блукаючи в пустелі, їли манну небесну і померли. А той, хто їстиме цей хліб, не помре. Христос розрізняє тілесну і духовну смерть. Однак ті, хто кушає хліб Христовий, помруть тільки тілесно, та будуть живими духовно, через єднання з Богом у вірі, а потім воскреснуть в останній день. Хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу. Ось суттєве доповнення попередньої проповіді про хліб життя. Ці слова містять примітне пояснення. Христос враз проясняє загадкову мову свою і цілком вражає його слухачів. Донині під образом хліба він говорив в цілому про свою особистість як предмет віри. Тепер же ясно і визначально говорить, що хліб – це плоть його. «Зауваж, – каже блажений Феофілат Болгарський, – що хліб, який ми вкушаємо у таїнстві причастя, не є образом тіла Господня. Це сама плоть Господа. Бо не сказав він, що хліб, який я дам, є образ плоті моєї, але є плоть моя». Роптання іудеїв, які чули ці слова Христові, переросли у посилену суперечку. Вони зрозуміли слова Господа буквально і у прямому значенні. Але далі Господь завірив їх у правильності такого розуміння, а значить і в істинності прямого значення його слів. Проте як, яким чином він міг дати їсти плоть свою? То було вище міри їхнього розуміння. Дивлячись на чвари серед натовпу, Господь посилив проповідь та не відповів на їхнє питання, бо через плотське спрямування їхнього духа було неможливим це осягнути. «Істинно, істинно, кажу вам, якщо не будете їсти плоті Сина Людського і пити Його крові, то не будете мати життя в собі». Зв'язок відповіді і питання тут такий: ви не спроможні зрозуміти тепер, як я дам їсти плоть свою, і не осягнете ви цього зараз. Беззаперечно і вищою за всяке розуміння є істина, що причастя святих плоті і крові Христових цілком необхідне для досягнення життя вічного. Вражаюче, але справедливе повчання на підтвердження цієї істини пропонує нам преподобний Симеон Новий Богослов. «Хто вірує, той причащається достойно, але очищує себе від усякої скверни, від чревоугодія, від злопам'ятства, від справ безчинства, від слів сороміцьких, від скверних помислів, від усякої нечистоти і найменшого гріховного поруху всередині себе, і в такому стані приймає царя слави. У тих, що недостойно причащаються, стрімко вривається диявол і входить в їхнє серце, як це сталося з Іудою, коли він причастився Вечері Господньої». Тож нехай нам, возлюблені брати і сестри, завжди вистачає внутрішніх сил і рішучості для достойного причастя святих дарів. Святим, неліцемірним причастям
ми подолаємо смерть і унаслідуємо життя вічне. Адже і Господь наш Ісус Христос воістину воскрес.